У меня 5 хот-догов, 7 капучино. 7 капучино. Максимально продуктивні. Ви сконцентровані, бадьорі, ви максимально ефективні. Готові до нового дня, до нових перемог. Кава, робота, робота, кава, робота, кава. Кава, робота, робота, кава, робота, кава. Кава, робота, робота, кава, робота, кава. What you say? Кава – це джерело щастя і задоволення, предмет обожнювання та заряд особливої енергетики. Якщо ви хочете бути успішними і прогресивними, модними і сучасними, активними і ресурсними, пийте від 3 горняток на день. Гарного вам і довгого неспання! Досі п'єш звичайну каву в звичайних кафешках? Тьфу. Долучайся до нас, третю штурмову, і пий найантуражнішу каву на нулю. Я розумію, війна війною, а пацан за зубки започистити треба.